Важкість у шлунку. 15 ферментів Enzibar Gold прискорюють травлення та запобігають важкості. После проигрыша на Олимпиаде танцы – это мой реванш. И Дима уже давно заслуживает кубок. Время побеждать спортсменам. Відверто борюся з усіма своїми комплексами, сімейними драмами та стереотипами. Невже не переможе єдина пара, яка справді танцює серцем? Коли ти усім серцем віриш у свою мрію, ти можеш з Мелітополя потрапити на паркет танців з зірками. І тепер жодного кроку назад, тільки вперед. После поражения на Олимпиаде для меня это дело принципа победить здесь. Драма. Я відверто борюся з усіма своїми комплексами, сімейними драмами та суспільними стереотипами. Мрія. Вже люди зроблять переможцем танців зірками простого чувака з Мелітополя. Зустрілися в півфіналі. Всі один одного хочуть прямо аж отак от перерізати горло. Змагання не на життя, а на смерть. Сьогодні на паркет повертаються переможці минулих сезонів. Я прийшла допомогти парі Ольга Харлан і Дмитрий Дікусар побідіть в этом шоу. Я дуже хочу, щоб в цьому сезоні переміг актор, який зробив себе сам. Костю, я хочу, щоб наступним переможцем став саме ти. За актора серіалу «Моя улюблена Страшко» Артура Логая, Анну Кареліну та Ксенію Мішину. Голосуйте 05. Людина без корочки може стати професіоналом своєї справи, якщо люто в паху вірю, що я можу бути у фіналі. За його одвічного конкурента, актора серіалу «Ромео і Джульєта з Черкас», Костянтина Войтенка, Роксоляну Маланчук та Ігоря Ласточкіна. Тисніть 11. Ми повинні перемогти, тому що танцюю. Немає підтримок, є тільки моя партнерка і є тільки мій танець. За національну гордість олімпійську чемпіонку Ольгу Харлан, Дмитра Дікусара та Санту Дімополос. Надсилайте 06. Я просто хочу, щоб Діма побідив, тому що він цього достоїн. Все. Я готовий сидіти в журі. А якщо хтось не згоден з цим, це мене не цікавить. Чи буде суперфінал чоловічим? Артур вилетить. Я чітко розумію, що в цьому є справедливість. Вибачай, але тобі доведеться готувати про мову. Або ж Ольга Харлан нарешті відіграється за поразку в Токіо. Я повинна виграти. Парні, простите, треба просто з цим смиритися. Вирішуєш ти. Голосуй серцем. Сьогодні ви вирішуєте нашу долю. Будемо змагатися як гладіатори. Долучись до події національного масштабу. Ігра на мільйон, як останній бой моїх соревновань. Оберіть переможця танців з зірками 2021 разом. Ми будемо до останнього змагатись за вашу любов і підтримку. Кожен голос раз та назавжди може змінити життя нових зірок. Підтримуйте Артура та Аню. Голосуйте за пару Костянтин та Роксолан. Голосуйте обов'язково за ребят, тому що вони дуже цього достойні.